До бойових умов з зони АТО на Миколаївщині готують особливий підрозділ. Там тренують собак для морської піхоти і прикордонників. Кінологи-волонтери планують навчити молодих вівчарок, затримувати і конвоювати злочинців, шукати зброю та вибухівку, працювати слідопитом. Єдине, про що просять Міністерство оборони після тренувань – взяти собак на військове забезпечення. На Миколаївщині дресирують бойових собак. Волонтери-кінологи з Первомайська хочуть навчити вівчарок затримувати ворога зі зброєю та шукати вибухівку. Перші учні – німецька вівчарка Грета та бельгійська Марго. Ці породи невибагливі, їх легко дресирувати. Якщо б на моєму місці був чоловік без спецодежди, то було б доволі такі серйозні травми у чоловіка. Бельгійській вівчарці Марго 2,5 роки. Собаки її породи доброзичливі, але віддані господарю, тож допомагають поліцейським Польщі та США затримувати порушників. Це дуже ефективно применять на блокпостах, якщо сложилась така ситуація, що треба затримати чоловіка, і він применяє там огнестрільне оружие, собака не побоїться піти на затримання. Семимісячну Грету волонтери подарували морським піхотинцям. Військові хочуть, аби вона стала справжнім помічником, шукала зброю та вибухівку. Протягом року Грета має пройти загальний вишкіл і вивчити команди ФАС, чужий, охорона території та господаря. Вона молодець. Я думаю, що всьому, чому можна, її можна навчити. Обучена собака, вона багато може предотвратити того, чого зараз не предотвращається. Тобто і взриваються машини, в яких їде взривчатка. Загалом кінологи-волонтери планують навчити 2 собак для морської піхоти і 2 для прикордонників. Нині шукають цуценят вівчарок та гроші на їхнє утримання. На кормлення, на ветеринарну медицину і на спеціальні курси дресировок. Тобто ми просчитали бюджет на 1 бойову собаку, підготовити її за рік, складає порядка 22 тисяч гривень. Уже знайдені 2 чоловіка, які обов'язуються по 1 щенку повністю взяти на своє содержання. Кінологи сподіваються, що поки вони дресирують підопічних, Міністерство оборони знайде спосіб забезпечити бійців собаками та закріпити за ними військового кінолога, адже кілька років тому цю штатну одиницю скоротили. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти ICTV.